Я осталася рік без мами, без тата, а 2 роки без мами. То мене дядя забрав мамин брат і виховував. Але якраз уже голод починався, там забирали, розкулювали, то там ще дядя один був, то їх перше розкулачили, то втекла одна прем'янниця тітина до неї, а мене ж взяли, бо батьків не було. То ми 2 прем'янниці виховувались у дяді. І 4 своїх дітей, і був дід у їх, і ще хлопець менший. То як в одній хаті. Але як голод почався, то перше той хлопець найменший вмер, бо не було що ж їсти, і дід помер. Тоді прийшли, забрали корову, забрали свиней і виносили як скриню із стіней. То тітя слідом бігла і казала: «Віддайте мені хоч великий платок обкритися». А він каже: «Тебе сонце нагріє». А тоді… А ви то пам'ятаєте? Я це, що за голод, пам'ятаю. І я, мабуть, до самої смерті не забуду. Ну, а тоді дядя закопав, знаєте, на ярді там. Ну, картоплю, капусту там. Ну, що міг, цибулю, може, що ж у ямі закопаєте. І так ми то, що там дехто достанемо, так ото їли. А тоді вже навесні ходили такі ж, то, що розкулачували, із штиками, палки такі, а тут гострі штики. І ходили по землі, шукали, де то свіжа земля. То відкопали і те забрали. І от тоді ми вже нічого не мали. І ми порозлазилися, хто куди, бо вже вони всі пухлі. І я була пухла. Тріскалися шкура на тут і на ногах. Ну, куди ж порозлазилися? Лазили, значить, лопуцьки вже навесні були, липу драли, листя їли, все так. Ну, а в школу злазилися спати. Де ж? То лягаємо, то так, устаємо покотом на підлозі, нема ж ні соломи, нічого. Одне встає живе, друге мертве, одне живе, друге мертве. Тоді вже як дійшло більше, що стали вже і пухнуть, і тріскалася шкіра, то матерія така текла. То ми вже не в школи не питали, а лягали на дорозах, і так ми були, спали.